Нагадую, що з кожним тижнем, виконуючи прикінцеві та прихідні положення нового закону про приватизацію державного і комунального майна, ми входимо в період так званих практичних кроків для того, щоб наповнити бюджет в частині надходження від продажі державного майна. А це приблизно 21 мільярд гривень. Фонд держмайна 21 березня, нагадую, затвердив перелік об'єктів малої приватизації. І у відповідності до даного закону це потрібно буде проводитися на електронних аукціонах. Порядок і умови, звичайно, затверджуються Кабміном. Наступним кроком буде визначення великих об'єктів, які будуть виставлятися на продаж у цьому році. Аналізуючи на засіданнях спеціальної контрольної комісії з питань приватизації, ми звернули увагу на те, що є ключова проблема, а це, зокрема, невиконання інвестором інвестиційних зобов'язань. І сьогоднішній приклад, ситуація з Укртелекомом, як то кажуть, має нас усіх навчити. Проте, на превеликий жаль, ми досить часто під час виставлення на продаж об'єктів у 2018 році занижуємо інвестиційну привабливість, позбавляючи потенційних покупців розпоряджатися землею, яка належить об'єкту приватизації. І в цій частині найближчим часом ми представимо законопроект, який буде запропоновано алгоритм вирішення цього питання, адже воно і є передбачене вже в Земельному кодексі. Така норма була в попередньому законі, вважаючи нашим недопрацюванням, не потрібно на цьому звернути увагу. Також хочу наголосити, що на контролі комісією взято питання ризиків, пов'язаних з нашими обленерго, і тим, що ними досить великою часткою володіє пан Бабаков, який є у санкційному списку. Але це вже більш питання до правоохоронців і кримінальної відповідальності за фінансування тероризму. Я вважаю, є неприпустимим, коли терористів фінансують за рахунок українських обленерго в тому числі. Тому питання санкцій і питання кримінальної відповідальності – це вже до наших силовиків.